значення 60-річчя визволення міста Одеса від німецько-фашистських загарбників вишиковані. Командувач парадом генерал-лейтенант Свида. Прикордонники!
міста Одеси від фашистських загарбників. Здравствуйте, товариші працівники органів внутрішніх справ. Поздравляю вас з 60-річчям визволення міста Одеси від фашистських загарбників. Здравствуйте, товариші ліцеїсти! Поздравляю вас з 60-річчям визволення міста Одеси від фашистських загарбників! Здравствуйте, товариші військовослужбовці почесної варти! Річчям визволення міста Одеси від фашистських загарбників. Глубоковажаемые ветераны Великой Отечественной войны, глубоковажаемые гости нашего города-героя, дорогие одесситы, сегодня мы отмечаем 60-е годовщины освобождения родного города от фашистских захватчиков и приветствуем ветеранов Великой Отечественной войны, воинов-победителей, участников боев за Одессу. Это событие сыграло выдающуюся роль в срыве гитлеровских планов молниеносной войны. Оно нанесло врагу значительные потери и способствовало успешным операциям советской армии военно-морского флота на Южном фронте. В этот день мы говорим слова сынов неблагодарности ветеранам Великой Отечественной войны. Низко кланяемся вам за беспримерный подвиг. Вы защитили Родину, жизнь, свет, любовь. Вы победили самого жестокого врага, врага, который попытался подчинить себе цивилизацию, сделать рабами многие-многие народы, навязать миру нацизм. Этим планам не суждено было сбыться, враг был разбит. В боях за освобождение Одессы бессмертной славой покрыли себя воины-представители всех народов, вставших на борьбу с немецкими оккупантами. Мы приветствуем делегации городов-героев, всех гостей нашего города и передаем свою сердечную благодарность нашим землякам за всемерный вклад в победу над немецко-фашистскими захватчиками. Благодаря помощи народов братских республик, напряженному труду одесситов, наш город за короткое время залечил раны, нанесенные войной. В
вновь занял свое достойное место среди других городов страны. Мы признательны вам за то, что сегодня разделили вместе с нами праздник освобождения Одессы. Высочайшее мужество проявили в годы войны наши замечательные женщины, военврачи и медсестры, связисты и саперы, все, кто с оружием в руках встал против врага. Женщины проявляли высочайший трудовой героизм, заменив на заводах, фабриках, кадровых рабочих, по-матерински согревали убежищах детей, заботились о больных и раненых. Мы гордимся вами. Мы приветствуем воинов украинской армии и флота. Крепите воинское братство, совершенствуйте воинскую подготовку. Помните и приумножайте воинскую доблесть и славу отцов. Мы приветствуем нашу молодежь, завтрашний день Украины. Мы хотим, чтобы вы всегда ощущали связь времен, познавали мир во всех его проявлениях и многообразиях, понимали свою значимость в построении независимой Украины и помнили, каких огромных жертв стоила нашему народу победа в борьбе с фашизмом. Да здравствует наша Родина, независимая Украина! Да здравствуют ветераны войны, победившие фашизм, давшие свободу и независимость странам Европы! Слава городу-герою Одессе! Слово для выступления предоставляется командующему Южно-оперативного командования генерал-лейтенанту Печенку Григорию Николаевичу. Дорогі ветерани Великої Вітчизняної війни, шановні одесити, гості міста-героя, товариші солдати і матроси, сержанти і старшини, товариші прапорщики і мічмани, офіцери, генерали і адмірали. Шість десятиліть відділяють нас від тих квітневих днів, коли наше місто Одеса було визволено від німецько-фашистських загарбників. Безсмертний подвиг визволителів, які ціною власного життя і здоров'я принесли мир на героїчну землю України, назавжди залишиться в наших серцях. Сьогодні вдячні одесити вшановують своїх ветеранів, віддають почесті тим, хто не повернувся з війни. Слава і честь солдатам, живим і полеглим 3-го Українського фронту, 5-ї ударної армії, 8-ї гвардійської армії, 6-ї армії, кінно-механізованої групи генерала Плієва, морякам-чорноморцям, які принесли свободу на землю Одещини, завдяки мужності та героїзму, які були проявлені вами, шановні ветерани, на фронтах, тилу, підпіллі Одеса стала першим містом-героєм. Дорогою ціною здобуто свободу. Жорстока війна пройшла майже по кожній оселі та сім'ї Одещини. Більше 150 тисяч чоловік полягло в боях. Загинуло понад 80 тисяч цивільного населення. Серед них 53 тисячі одеситів. Великий вклад в перемогу в роки Великої Вітчизняної війни внесли війська Одеського військового округу, які стійко і мужньо захищали рідну землю. За ратні подвиги в боротьбі з фашизмом 620 воїнів стали героями Радянського Союзу, 89 повними кавалерами Ордена Слави, тисячі нагороджено орденами і медалями. Мужність і героїзм, проявлені ветеранами в боях за свободу рідної землі, є прикладом самовідданості для нинішніх збройних захисників українського народу. Вони виховуються на кращих бойових традиціях старшого покоління, вчаться справжньому патріотизму, відданості Україні.
Дорогі ветерани, ми вас шануємо та поважаємо. Ви завжди поруч з нами в строю. Яскравим прикладом цього є ваша участь в сьогоднішньому параді. Шановні товариші, успадкувавши славні бойові традиції Одеського військового округу, воїни Південно-оперативного командування їх продовжують і множать. Сумлінно працюють над завданнями, визначеними президентом України, Верховним Головнокомандувачем Збройних Сил України і міністром оборони України. Яскравим прикладом цього є виконання завдань нашими миротворцями в Південному Лівані, С'єра-Леоні, Ліберії, Іраку. Миротворчі підрозділи – це прообраз нової моделі Збройних Сил України. Керівництво держави робить все можливе для забезпечення Збройних Сил, підвищення їх авторитету, соціального захисту військовослужбовців та членів їх сімей. Всі завдання, поставлені перед оперативним командуванням, виконуються у взаємодії з 5-м авіаційним корпусом, 60-м корпусом протиповітряної оборони, Західною військово-морською базою, прикордонниками та іншими силовими структурами. Цей пам'ятний день висловлюю слова глибокої шани голові Одеської обласної адміністрації Сергію Рафаїловичу Гринівецькому, меру міста-героя Одеси Руслану Борисовичу Баделану, керівникам районів області та міста за турботу про ветеранів, тісну і плідну співпрацю, конкретну і дієву допомогу нам, військовим. Шановні ветерани Великої Вітчизняної війни, герої фронту і тилу, дорогі одесити, гості міста-героя, бойові друзі, сердечно поздравляю вас з 60-ю річницею визволення міста-героя Одеси. Миру і злагоди вам, щастя, міцного здоров'я, успіхів у праці в ім'я Батьківщини. Слава Україні! Макле! Чай!
На Майдані ветерани Великої Вітчизняної війни. Парадний розрахунок ветеранів очолює бойовий генерал-майор відставці Чубарів Семен Дементьєвич, учасник бойових дій, командуючий військами ППО 40-ї армії в Афганістані. В першій шерензі крокує генерал-лейтенант відставці Васильченко Микола Захарович. На його грудях 10 бойових орденів і десятки медалей за війну і військову службу, яку він пройшов від Сталінграда до Берліна. Звільнював Москву, Прагу. Закінчив службу на посаді заступника начальника штабу Ставки військ Далекого Сходу. Відображаючи роди військ, йдуть окремою шеренгою старший сержант Юркевич Павло Андрійович, нагороджений 2 орденами Вітчизняної війни 1-го та 2-го ступенів, медаллю за відвагу. Пройшов від Одеси до Берліна. Головний старшина Савин Павло Олександрович пройшов всю війну, нагороджений 3 орденами Вітчизняної війни, трудового червоного прапора, 20 медалями. Полковник відставці Васильєв Антон Спиридонович, учасник Сталінградської та Курської битв. Побажаємо всім учасникам параду, ветеранам, міцного здоров'я, щоб з таким ентузіазмом вони взяли участь в параді з нагоди 60-річчя перемоги у Великій Вітчизняній війні. Глибоко символічним є те, що першим парадом розрахунку крокують курсанти, одягнені в форму вояків радянської армії, визволителів Одеси від фашистів, підкреслюючи тим самим нерозривність історії і спадковість між минулим і сучасним поколіннями захисників вітчизни. Війська Південного оперативного командування – нащадки спадкоємці історії та традиції минулих поколінь Збройних сил і формувань українського народу, їхньої організації військового мистецтва. З 1 січня 98 року округ реформовано в Південне оперативне командування. В його складі зараз полки та бригади славетних загальновійськових та танкових корпусів. Багато з них мають славні бойові традиції і шляхи, досить почесні назви, нагороджені бойовими орденами за героїзм та подвиги у роки Великої Вітчизняної війни. Марші і парадні розрахунки Одеського ордена Леніна Інституту сухопутних військ. Це сучасний вищий військовий навчальний заклад, гордість нашого міста. В стінах училищ, що стали базою для створення факультетів інституту, в різні роки підготовлено понад 500 вищих офіцерів, виховано близько 100 героїв Радянського Союзу. Серед них відомі військові керівники сучасних Збройних сил України, головний інспектор Міністерства оборони України, генерал армії України Радецький, начальник Генерального штабу Збройних сил України, генерал-полковник Затинайко, головнокомандувач сухопутних військ Збройних сил України, генерал-полковник Шуляк та багато інших. Сумніву, гордість інституту – єдиний в Україні факультет аеромобільних військ. Створений у вересні 94-го року, вже 9 березня 95-го року на базі 1-ї аеромобільної дивізії в місті Волграді Одеської області особовий склад факультету здійснив перші 548 стрибків парашутом з літака Ан-2. На сьогодні особовим складом факультету здійснено понад 5 тисяч стрибків з парашутом з різних типів літаків військово-транспортної авіації. Факультет готує офіцерів аеромобільних підрозділів, які складають сьогодні кістяк об'єднаних сил швидкого реагування Збройних сил України. Курсанти факультету двічі з честю репрезентували нашу державу, Збройні сили під час міжнародних миротворчих навчань «Козацький степ», що проходили у 98-му та 2002-му роках на території Великої Британії.
урочистому марші беруть участь воїни в зелених кашкетах славного одеського червонопрапорного прикордонного загону Чорномор'я та моряки-прикордонники Ізмаїльського загону морської охорони. Прикордонний загін Чорноморя пройшов тримістий шлях боротьби і перемог. В різні роки Великої Вітчизняної війни на базі Одеського загону був сформований 26-й полк НКВС, командиром якого став прославлений полковник Олексій Молоський. В перших рядах на найвідповідальніших ділянках прикордонники брали участь в обороні міста Одеси. На марші колона курсантів Одеського юридичного інституту Національного університету внутрішніх справ. Це кращі представники старшого навчального закладу системи МВС України. Традиції інституту – це традиції нашої держави. В 41-му році курсанти Одеської школи міліції тримали оборону рідного міста. Багато з них загинуло в ті дні. Особовий склад пам'ятає сувору школу міжетнічних конфліктів Закавказя, виконання інтернаціонального обов'язку в Афганістані та республіках колишньої Югославії. Сьогодні в колоні крокують курсанти, які гідно підтримують наукову та спортивну славу інституту. Колона ліцеїстів – вихованців Одеського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Даний навчальний заклад створено на виконання розпорядження президента України у 99-му році. Ось так, майбутнє. Дивіться, як вони йдуть. Учасникам святкування 60-ї річниці визволення міста Одеси від німецько-фашистських загарбників є великий десант і корабель Костянтин Лощанський, з'єднання надводних кораблів військово-морських сил Збройних сил України, командир корабля капітан другого рангу Деренський Дмитро Георгієв. На борту корабля для участі в святі прибула рота почесної варти військово-морських сил Збройних сил України. Особовий склад роти почесної варти МВС України сил України неодноразово забезпечував зустрічі і проводи високоповажних посадових осіб України і іноземних держав. Загальний військовий факультет – це основа Інституту сухопутних військ. На факультеті здійснюється підготовка офіцерів механізованих, танкових підрозділів, підрозділів морської піхоти. Зведеного духового оркестру Одеського гарнізону під керівництвом начальника військово-оркестрової служби Південного оперативного командування підполковник Віктор Семенов, начальник оркестру підполковник Іван Чірка. Оркестр створено в травні 60-го року. Він є постійним учасником військових ритуалів, парадів військ, почесних варт, різноманітних виступів на концертних майданах України.
бере участь балетно-хореографічна група ансамблю пісні та танцю Південного округу з українським народним танцем «Гопак» у постановці балетмейстера колективу, заслуженого артиста Молдови Віталія Залевського.
городі Нольшанській для участі в святі прибув військовий оркестр військово-морських сил Збройних сил України. Пропаганда військово-морської пісні, завзяття та натхнення оркестру добре знані в різних регіонах країни. В містах Автономної Республіки Крим, Херсонській, Донецькій, Луганській, Сумській, Запорізькій областях, а також в місті Києві і в Одесі. Лауреат всеармійського конкурсу «Червона калина» 95-го року в Києві. Лауреат міжнародного джазового фестивалю «Золотий грамофон» 98-му році в місті Сімферополі. Військовий оркестр ВМС України неодноразово представляв державу на міжнародних фестивалях військових духових оркестрів за кордоном – в Німеччині, Туреччині, Нідерландах. Начальник оркестру, начальник військово-оркестрової служби ВМС Збройних сил України, заслужений діяч мистецтва Автономної Республіки Крим, капітан другого рангу Валерій Костяников. Військовий диригент оркестру, заслужений діяч мистецтва Автономної Республіки Крим, капітан другого рангу Сергій Новицький. Thank you.
великим тем подам, тем славным командирам и бойцам, и маршалам страны и рядовым, поклонимся им мертвым и живым. Песни, что пела нам мать, с того, что в любых испытаниях у нас никому не отнять. С чего начинается родина? С заветной скамьи у ворот, с той самой березки, что в ополе под ветром склоняясь растет. А может, она начинается с весенней запевки скворца и с этой дороги проселочной, которой не видно конца. С чего начинается родина? С окошек горящих вдали, со старой отцовской буденовки, что где-то в шкафу мы нашли. А может, она начинается со стука вагонных колес и с клятвы, которую в юности ты ей в своем сердце принес. С чего начинается родина?